11-річний Олег Колеснік говорить, від навчання в школі майже не втомився, але відпочивати треба. Тому захід, на який його запросили, хлопцю подобається. Треба ж канікули як-то. Треба ж канікули якось весело провести. Отдохнуть. Відпочити, набратися позитиву, ну і гарно провести час. Наталя Пащенко із доньками Анастасією та Олександрою на подібному заході вперше. Батько дівчат – учасник бойових дій. Я думаю, що програма буде дуже добра, як для розвитку дітей, повчальна програма буде, да? Щоб діти знали, що, як, до чого. Вони потрібні дуже часто такі проводити, тому що це для розвитку наших дітей. У нас діти дуже є тяжкі і не дуже. Вони потрібні. Для розвитку дітей вони потрібні. Я вважаю, що це дуже добра справа для усіх. І для дорослих, і для дітей. Поспілкуватися з дітьми приїхали інспектори патрульної поліції. Такі заходи дуже є важливими, тому що це дітей може згуртувати, може їх, да, навчити спілкуватись один з одним. Ми тут сьогодні, да, ДСНС, для того, щоб їм розповісти щось корисне, для того, щоб вони запам'ятали в своєму житті це і використовували в майбутньому. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій навчали дітей рятувати утопаючих. Держимо двох паралельно до води, в ідеалі одною рукою, майже тяжело двома руками, і бросаємо, чи можна ближче до пострадавшого. Не на пострадавшого, що ніколи в житті не ранить, його не притопити ще, а чи можна ближче до пострадавшого. Допомагає рятувальникам чемпіонка України з акватлону Поліна Богданова. Я хочу показати людям, як треба спасати на воді, щоб, щоб вони показали першу допомогу людям. Подібні заходи волонтери організовують втретє, один раз на рік. Це дуже важливо, так як ми збираємо дітей з інвалідністю, ті, які собі не можуть дозволити такий відпочинок. Більшість дітей навіть не може з'їздити на море, тому що це важко і, на жаль, немає інклюзії. Тут все це є. Плюс ми збираємо діточок з сімей загиблих, так вже 5 років триває війна в Україні, і ми не можемо їх обійти увагою. Ми нічого нікому не хочемо сказати. В принципі, ми живемо заради наших дітей. Це щорічний захід, який ми намагаємося і будемо робити далі. Ми зобов'язані це робити, ми робимо це просто заради посмішок дітей. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.